продовжить санкції проти Росії ще на півроку. Про це президент Петро Порошенко домовився з європейськими партнерами під час нещодавнього візиту до Брюсселя, повідомили в адміністрації глави держави. Саме ж рішення щодо обмежень ухвалюватимуть у червні на саміті ЄС. Нагадаю, в грудні Євросоюз офіційно продовжив санкції проти Росії, запроваджені 2014 року за анексію Криму. Рішення прийняли одноголосно. Діятимуть економічні обмеження до кінця липня цього року.